Господарі пустелі на чолі з дресирувальницею Шахерезадою виступили на Криворізькій арені вже в першому відділенні. Шахерезада, вона ж Валерія Лазарова, з циркової династії, товаришує з фауною з 3 років. Під її дресирувальною паличкою побували всі – від пернатих до верблюдів. Вони всі по характерам складні, але от з попугаями легше всього, тому що вони розуміють, як діти. Мозг 6-літнього дитини, у них розвиття йде. У другому відділенні драйв у цирковому дійству додала кавалькада на білих скакунах. Незвичний номер виконали володарі срібної нагороди міжнародних фестивалів. У колективу під керівництвом Бориса Лазарова козацькі корені. Є навіть виходець з Кривого Рогу. Були Запорозька січ, такий був номер великий. Вот. Останній раз я тут був в 94-му році. Потім переїхав в Білорусі і зробили білоруський номер, вот. Де участвує. Теж ваш криворожанин. А циркова родина Тонкопій показала, на що здатна їхня улюблениця Носуха. З цим кирпанем дресирувальники працюють вже 7 років. Узнали, що у них повадки похожі. Немножко на медведя є така дерзость. Немножко обезьянки в них, немножко собачки і немножко кошечки. Всього по чуть-чуть ось такий ось інтересний звір. Та на цьому сюрпризи від циркачів не завершилися. Східного колориту додали танцівниці. Романтика у сьомому небі, повітряне кільце від акробатів. Порцію веселищ подарував клоунський дует онука лейтенанта Шмітта. Тішили вибагливими трюками ведмеді, собаки та єноти. Эта программа характерна тим, що дуже багато животних. Як видите, всі номера дуже достойні, животные ухожені, ідеальна дресура. Как могли сейчас заметить, насколько трепетно относятся дрессировщики к своим животным и взамен получают ту любовь. С попугаем было очень классно, и этот с енотом. Дуже сподобалось, дуже. Припали до душі єноти. А більш всього, коли був маленький лемур, він такий милий був. Так весело, верблюди понравились, интересно выступали, носухи были смешные, танцы были красивые. Могу сказать, что мне все вообще понравилось. Наприкінці циркової вистави керівництво привітало артистів квітами. Сплав східного та європейського розважив криворізького глядача на відмінно. Вистава триватиме до 26 лютого. Ірина Павленко, Іван Баранов, програма «Місто».